З вами Дарка Гірний, Анатолій Єрема. Далі ведемо мову про те, що будемо скоро сіяти на полях замість пшениці. Бо кліматичні зміни незворотні, каже міністр захисту довкілля та природних ресурсів Роман Абрамовський. В інтерв'ю одному з українських видань міністр розповів, як це вплине на життя людей. Уривок давайте почуємо. Триває танення льодовиків в Арктиці та Антарктиці, а це підігріває світовий океан, сприяє ще більшому... 26 мільйонів тонн. Наступного року в Україні зібрали пшениці 25 мільйонів тонн, менше на 6%. У 2019 році був рекордний урожай, коли вдалося зібрати 28 мільйонів тонн зерна, що більше на 15% за попередній рік. У 2020 році станом на 1 жовтня в Україні зібрали 25 мільйонів тонн зерна, і це менше за попередній рік на 12%. Щодо кукурудзи, її зібрали у 2017 році 4 мільйони тонн. У 2018-му – майже 7,5, що на 71% більше за попередній рік. У 2019 році, як і у випадку з пшеницею, рекорд – майже 9 мільйонів тонн. А у 2020 році поки що зібрано 4,5 мільйони тонн, що на 48% менше, ніж минулого року. Урожай ячменю цього року також менший за попередні періоди. Якщо у 2017 році в Україні зібрали 8,5 мільйонів тонн ячменю, у 2018-му – 7,5, у 2019-му – 9, найбільше за всі роки, то у 2020 році поки що 7,8 мільйонів тонн. Триває танення льодовиків в Арктиці та Антарктиці, а це підігріває світовий океан, сприяє ще більшому випаровуванню парникових газів. Люди поки не відчувають цього так яскраво, але зміни насуваються та прискорюються. Такий собі ефект снігової кулі. За міжнародними сценаріями, вже в цьому столітті можуть бути дні, коли все живе, що не захищене в будівлях системою кондиціонування, буде гинути. Ми та наші європейські колеги вважаємо, що треба максимально підняти це питання і донести його до суспільства. Ми от почули заклик міністра, піднімаємо це питання, будемо доносити його до суспільства. Заодно, перед цитатою пана міністра, ви побачили цифри, які свідчать про те, що врожайність зернових останніми роками все ж таки спадає. Отож, коментувати цю ситуацію і взагалі про перспективи сільського господарства і вирощування різних культур будемо зараз спілкуватися з Алексом Лисицею, президентом Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Пане Олексе, вітаємо в студії «Суспільний». Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чому шукають заміну пшениці? Що з нею не так? Сорти якісь не такі? Чому перестала родити? Ну, давайте почнемо з того, що я також уважно подивився ті цифри, які ви показували, і там стосовно кукурудзи є помилка, суттєва помилка. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки ви взяли ці цифри, але Україна виробляє в рази більше кукурудзи, аніж було показано у вас на графіку. Тому то я можете внести корективи. Всі матеріали в нас роблять живі люди. Можливо, і помилилися, а можливо, взяли цифри помилкові. Я, чесно кажучи, думаю, чи переплутали врожайність, або переплутали, можливо, гектари, але там було показано, що Україна виробляє між 5 і 8 мільйонів тонн кукурудзи. Насправді Україна виробляє останні роки стабільно 30 і більше мільйонів тонн кукурудзи і є одним з найбільш важливих гравців на світовому ринку. Але менше з тим, якщо ми подивимося на загальний баланс виробництва зернових в Україні, він останні роки десь був майже там 65-73 мільйони тонн. Ну і відповідно, що дві основні культури, які домінували в цьому виробництві, це була пшениця і кукурудза. І тут я погоджуюся з вами, що дійсно за рахунок того, що клімат змінюється і південь України цього року повністю згорів від спеки, плюс майже на всій території України дощів було дуже мало, зима була по суті безсніжна, тому відповідно, що на ґрунті або в ґрунті у нас немає вологи. І ця проблема, вона сягнула по суті всієї території України за виключенням деяких областей, це Львівська область, Чернігівська частково та Житомирська частково. Тому відповідно, що зараз іде мова про те, яким чином в першу чергу для ризикованого землеробства, а зона ризикованого землеробства знаходиться в нас по суті вже включаючи південь Полтави, Кіровоград і пішли на схід, на південь, яким чином нам там хоча б якимось
культурами забезпечити сільськогосподарське виробництво. Ну і тут виникає питання проса або пшона, яке ми знаємо з вами з дитинства. Я думаю, що кожен, хто був в селі колись весною, то годував цеплят якраз саме пшоном. Насправді ж пшоно і просо – це є дуже давня культура, яка має своє походження історичне з Азії, з Китаю, з Індії. І якраз саме в цих двох регіонах найбільше в світі виробництво проса або просяних культур, як таких, до якого також відноситься, наприклад, сорго. Ну і відповідно, що в жарких кліматах і в жаркокліматичних країнах, таких як африканські, центральноафриканські країни, знову ж таки, там домінують просяні культури. Що це говорить? Це говорить про те, що ця культура є посухостійкою, і ця культура, можливо, буде якраз замінником для півдня України, для класичних наших зернових, таких як пшениця або ж ячмінь. Ну, тут є декілька питань, відповідно, стосовно і споживання цієї культури. Як вже говорилося, вчені дивляться на те, що споживання в світі цієї культури зростатиме. Якщо ми маємо зараз плюс-мінус на всьому глобальному ринку 9 мільярдів доларів споживання по просу, то, відповідно, до 2025 року воно виросте до 15 мільярдів, тому тут, в принципі, місце є для всіх. А інше питання, що стосується України, то, знову ж таки, повертаючись до вашого запитання, у нас, на жаль, дійсно на сьогоднішній день є проблеми з насінництвом і підбором так званих сортів, які підходять, районованих сортів, які підходять саме до нашої України. І тут проблема полягає не лише для пшениці, кукурудзи тощо, і полягає для того ж самого проса історичного, яке в нас в Україні вирощується вже віками. Тому питання стоїть більше до нашої аграрної науки. Чи готова наша українська аграрна наука дати бізнесу ті варіанти насіння, яке б задовольнило потреби якраз наших районів, які потерпають від спеки. А ваша відповідь на ваше ж запитання, готова наша наука дати відповідь? Селекціонери можуть забезпечити новими сортами? Наша наука знаходиться в стані такого підвішеному, адже насправді, маючи величезну територію земель, які вони мають в обробітку, в більшості випадків ці землі використовуються неефективно, адже наша Українська академія аграрних наук – це є свого роду холдинг, який має, точно ніхто не знає, скільки землі, але більше ніж 300 тисяч гектарів землі. В той же час державне фінансування, воно є мізерним, а ці землі, які використовуються, ніхто не розуміє, куди йдуть відповідні гроші з цих земель. Тому потенціал, можливо, ще є, але якщо не займатися цим професійно, адже відповідно, що генетика займає роки, тобто не можна за один, за два, три роки, наприклад, зробити новий сорт або новий гібрид, тут треба, щоб цим займалися роками. Тобто, якщо зараз включитися, то, можливо, через 5-7 років ми і зробимо якийсь продукт. Але питання в тому, що ніхто не включається. Тому відповідь така, як у мене зараз, що насправді, скоріше, ні, ніж так. Пане Олексе, а от наскільки ті культури, якими заміняють зараз пшеницю, зокрема просо, про яке ви згадали, наскільки його рентабельно вирощувати фермерам, наскільки взагалі вигідно? Ну, питання в тому, якщо ви на сьогоднішній день в Одеській області виростили пшениці рівно ноль, а для цього потратили величезну кількість грошей, то вже виникає логічне питання, чим замінити, щоб був не нуль. Адже вся Одеська область, по суті, згоріла 95%, і тому, відповідно, вже виникає логічне питання, якщо раніше там хоча б соняшник зростав, то зараз і соняшник виростити не можемо. Тут виникає логічне питання, що наскільки рентабельно буде просо, це залежить від питання, знову ж таки, генетики, ґрунтообробітку, ну і якщо дощу взагалі не буде, то там, звичайно, що вже не допоможе нічого. Пане Олексе, але тут ще є інше питання. Скажімо, пшеницю ми продаємо на експорт. Якщо ми, окей, маємо сорти проса, вродило просо, чи так легко буде його продати на ті ринки, де ми торгуємо пшеницею? Чи треба буде шукати нові ринки збуту продукції аграрної? Ну, питання насправді дуже важливе і дуже правильне, адже внутрішній ринок споживання проса не є дуже великим, бо насправді в більшості випадків воно йде під тваринництво або під споживання людей, але дуже в мізерному кількості, бо насправді українці більше полюбляють таку ж саму кашу з гречки, аніж кашу з проса. Чому? Ну, це вже інше питання. Да? До українську натуру зрозуміти дуже важко, чому гречка цікавіша, ніж просо. Але інше питання влягає в тому, що глобальний ринок, він дійсно дуже такий серйозний. І виходити на глобальний ринок, на ту саму Індію або на той самий Китай, то треба виходити із дійсно якісним продуктом і із продуктом, який буде саме там.
споживатися. Тому, якщо взяти Індію, то там же то саме пшено використовується, в принципі, в харчуванні людей в більшості випадків. Якщо взяти Китай, то це вже йде споживання для тварин. Тому, як на мене, тут треба дійсно проаналізувати серйозно дуже ринки, адже якщо виходити, то виходити треба на ринки азіатські, бо в Африці там нас, в принципі, нічого не світить. А от на азіатському ринку, я думаю, що шанси в нас є, якщо правильно підійти із сортами, з гібридами, з якістю і логістикою. А якщо говорити про внутрішній український ринок, ви вже трошки зачепили цю тему, але все ж таки, наскільки охоче українці будуть переходити на споживання того ж проса? Промокампанію доведеться робити чи що? Я думаю, що треба робити правильний маркетинг, тому велику, я не знаю, я, наприклад, в дитинстві, я виріс в Чернігівській області, в селі, у мене вдома в селі щонайменше раз на тиждень була каша з пшена. Я про це пам'ятаю прекрасно до сьогоднішнього дня. Різна кількість якихось супів було з пшеном. Тобто нас, в принципі, це на Чернігівщині полюбляли свого часу. Я думаю, що споживали набагато більше, ніж зараз. Тому повернутися – це не така велика проблема буде, як на мене, якщо правильно провести маркетингову кампанію. Тим більше зараз у нас полюбляють повертатися до якихось таких нішових культур, де виникають там уже кіно, де виникають такі культури, як шпельта. Тощо. Тому я думаю, що, в принципі, якщо правильно закласти маркетингову компанію, то це спрацює. Ну, а для виробництва хліба нам все ж таки виробництво тієї пшениці, яка ще родитиме в більш північних регіонах, вистачить для внутрішнього ринку? Більше ніж, тому що українці, в принципі, за останні 30 років 4 рази скоротили споживання хліба. Тому, в принципі, тут проблеми не буде. Класичний хліб українці споживають на сьогоднішній день менше, аніж вони споживали в 1990 році. І це, по суті, як я вже сказав раніше, це 25% від того, що раніше споживалося. Тому пшениці, яку ми збираємо в середньому 25-30 мільйонів тонн, а на внутрішнє використання йде лише 7-8 мільйонів тонн, все інше на експорт, у нас вистачить ще точно на довгий період. Тому тут я не бачу проблем. І, відповідно, що хліба нам всім вистачить, тим більше, якщо українці постійно зменшують його споживання, то я не бачу взагалі проблем. Хоч щось оптимістичніше наприкінці нашої розмови. Дякуємо вам, пане Алексе. З нами на зв'язку був Алекс Лісіця, президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Ну, а до нас долучається Віра Балабух, кліматологиня. Пані Віро, доброго вам дня. Доброго дня. Отож, до чого готуватися українським аграріям? Як буде змінюватися український клімат в найближчому майбутньому? Ну, на жаль, ті тенденції, які спостерігались протягом останніх років, свідками яких ми були є зараз, сьогодні, вони будуть зберігатися і надалі, і будуть поглиблюватись. Температура повітря і надалі підвищується, що приводить, звичайно, до дуже таких радикальних змін для сільськогосподарських умов. Тому що суттєво зростає період вегетаційний, збільшується теплозабезпеченість цього періоду. І зрештою це є такими позитивними умовами для розвитку сільського господарства. Проте одночасно разом з цим у нас спостерігається досить великий дефіцит опадів, зростає посушливість. Ми бачимо, що, от, наприклад, останній 2019-2020 рік ми є свідками надзвичайно великої посухи, коли в багатьох регіонах України опадів не випадало місяць-два, а якщо говорити про суттєві опади, які важливі для рослин, то вони могли сягати і більше 2 місяців, і це на фоні високих температур. Тобто, зрештою, це приводить до того, що та от зона з ризикованим землеробством, вона і далі просувається на північ. І за оцінками, скажімо, регіональних кліматичних моделей, ми бачимо, що з реалізації найгіршого сценарію, наприклад, до кінця століття у нас навіть в північних областях України можуть бути такі умови, які зараз спостерігаються в Херсонській, Миколаївській і Одеській області. Тому, з однієї сторони, ми бачимо, що умови можуть бути більш сприятливі, але для цього необхідно враховувати цей дефіцит опадів. Такі, те, що ви говорите, воно, якщо вдуматися, воно мало би викликати жах. Тому що я собі якось не уявляю, що на Чернігівщині наприкінці століття можуть рости, скажімо, там фінікові пальми, наприклад. Але скажіть, будь ласка, до речі, про зонування. Кліматичні зони у нас ж відповідно теж змінюються, якщо змінюється клімат.
Так, звичайно, тому що ця кліматична зона, вона, власне кажучи, залежить від температури повітря і кількості опадів, які випадають там за місяць чи за сезон. Якщо вони змінюються, то і саме розташування цих зон змінюється. Ми бачимо, що протягом останніх десятиліть, скажімо, степова зона у нас вже продвинулася на північ, там майже на 200, а подекуди на 300 кілометрів навіть. На Поліссі досить часто спостерігаються умови, які характерні вже більше не лише для лісостепової, а подекуди степової зони. І ми бачимо, що це зростання посушливості на Поліссі, воно стає надзвичайно небезпечним, тому що в цьому регіоні ще донедавна навіть проводили меліоративні роботи по осушуванню цих територій. І ці системи до цього часу збереглись і функціонують. Ми маємо там піщані ґрунти, тобто коли випадає опади, їх недостатньо випадає, вони просто просочуються через цей пісок. І бачимо, що вже навіть на Поліссі виникають такі умови ризиковані для вирощування багатьох культур. Пані Віра, я вас правильно зрозумів, що ті регіони, де ми проводили меліорацію, відтепер треба буде зрошувальне землеробство запроваджувати? Так, мабуть, що так, тому що дійсно це надзвичайно такий стає гарячою точкою в Україні. Тому що якщо ми подивимося на карту змін температури, то ми бачимо, що найбільші зміни температури у нас спостерігаються якраз в північних, північно-східних областях України. До речі, та ж сама Чернігівська область, вона надзвичайно від цього потерпає. І якщо при цьому ще спостерігається дефіцит опадів, то ці опади за високої температури, вони більше випаровуються. І зрештою ми маємо дуже малу кількість ефективних опадів, які можуть рослини засвоювати. Це лише посилює ці процеси посушливі, які спостерігаються. Роблять посухи більш жорсткими для рослинності. Пані Віро, ну от якщо говорити про найближче майбутнє, яка погода чекає нас восени і взимку? Наприклад, минула зима була аномально теплою. Чи слід чекати такої ж зими і нині? Ну, якщо говорити про ті тенденції, які спостерігалися, то ми бачимо, що протягом останніх навіть десятиліть у нас відмічається тенденція до того, що зими стають більш теплішими. І оце підвищення температури, воно якраз найбільше проявлялось взимку і в теплий період року. І, мабуть, от дійсно ми стали з вами свідками такої аномально теплої зими. Якщо говорити про цей рік, то знову ж всі світові прогностичні центри зараз говорять про те, і всі рахунки це підтверджують, що зима цього року на більшій частині Європи, на більшій частині території Європи знову ж таки очікується досить теплою. І в Україні ми можемо очікувати, що вона в середньому сезон може бути десь на 2 градуси тепліше, ніж середні багаторічні значення. Тобто це ті показники, про які говорили і в минулому році, хоча насправді зима була значно теплішою. Але якщо говорити про цей рік, то в цьому році у нас є певні особливості, які будуть впливати на погоду цього сезону. Це те, що розвивається надзвичайно потужне явище, таке як ланіньо в Тихому океані. А саме воно впливає на циркуляцію атмосфери на планеті і приводить до того, що досить посилюються так звані меридіональні процеси. Тобто повітряні маси у нас вже можуть переміщатися не з заходу на схід, як більш їм притаманно, скажімо, а набувати таку північну або південну складову. І оце саме створює ризик, тому що коли загалом температура повітря може бути досить високою, але можливі вторгнення арктичних повітряних мас. Вони можуть бути недовготривалі, але все ж таки при цьому температура повітря може бути низькою, спостерігатись морози, і вони якраз і можуть завдати дуже значної шкоди от сільському господарству. Тому що рослини у нас, ми бачимо, у нас вже майже закінчується осінь, і період вегетації не просто не припинився, ми спостерігаємо, що навіть літні рослини, ті ж самі квіти, воно до цього часу ще цвітуть. І оскільки в такому стані рослини входять слабкими в зиму, і при ймовірному вторгненні арктичних повітряних мас і морозах, вони просто, багато з них може загинути. І це створює ризик для сільського господарства.
Дякуємо, пані Віру. Цікаві речі ви нам розповіли. З нами на зв'язку була Віра Балабух, кліматологиня, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту. А власне, як мінімізувати ризики? І втрати фінансові, так? Олег Нів'євський, доцент Київської школи економіки, до нас долучається. Пане Олеже, отож, як фермерам застрахувати свій бізнес, так, у цих кліматичних умовах, коли, власне, висока неврожайність і інші чинники? Взагалі, як вижити, не збанкрутувати? Складне питання, насправді. Тому що в нас з страховими продуктами і ринком страхових послуг не дуже добре, можна так сказати. У зв'язку це в нас проблеми зараз... з ринком чи з культурою страхування? Люди просто не звикли, що можна застрахувати ризики. І те, я б так би сказав. Я не знаю, чи чули ви, але зараз дуже активно ведуться на політичному рівні дискусії про зміни до закону про агрострахування в Україні. І не дарма насправді ведуться, оскільки вся історія, яку ми мали до цього часу з агрострахуванням, вона така собі ледве жеврі, я так би сказав би. Ну, якщо говорити статистично, то з 40 мільйонів гектарів землі сільськогосподарської, ну, в нас застраховано там до 1 мільйона гектара землі. Дрібязок взагалі. Взагалі. Тобто 1 мільйон з 40 мільйонів, уявляєте? Тобто це такий рівень страхування в нас в Україні. Ну, якщо тут, звичайно, я всіх взяв докупи і цих і домогосподарств, які, в принципі, не страхуються. Але в нас аграрні підприємства, тобто бізнеса, вони працюють десь на 20 мільйонах гектарів землі. Ну, все одно, цифра досить мала порівняно з тим, що навіть обробляють сільськогосподарські підприємства. І тут, звичайно, проблема з культурою агрострахування, з ринком, який не розвивається тими темпами, і з регулюванням. Тому що до цього часу, чому, власне, вносяться зміни до законопроекту, до закону про агрострахування, тому що та модель, яка до цього часу існувала, вона не працює, вона не стимулювала розвиток цього сектору. Відбувалося все через там аграрний пул, агростраховий пул, так називаємий, тобто там був досить обмежений вхід в той пул агрострахових компаній, які могли страхувати. Тобто, і зараз намагаються це лібералізувати і плюс ще додати сюди державну підтримку. Так. Державна підтримка тут потрібна для того, щоб можна було компенсувати частину страхової премії. Ну, тут з економічної точки зору це абсолютно виправдана річ. Так роблять в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах. Але, пане Олеже, це, я так розумію, все в процесі розробки, так, на законодавчому рівні. І коли вже нарешті ухвалять відповідні зміни до законодавства? Я сподіваюся, що це буде досить швидко. Я бачу, що всі зацікавлені в цьому мають згоду, так би мовити. Недавно було засідання в Національному банку України, де було суцільне розуміння цієї проблеми і бажання зробити на краще. Я би ще хотів би, знаєте, додати, що агрострахування, воно дуже сильно пов'язано з агрокредитуванням. І в нас тут агрокредитування, не буває кредитування без страхування, да? Деколи буває, але це погано. І в нас дуже великі проблеми також з агрокредитуванням. Тобто через агрокредитування також не розвивається і агрострахування, так би мовити. Але до агрокредитування там питання, наприклад, того ж самого мораторія на купівлі-продаж сільськогосподарської землі. Поки не скасується мораторій наступного року, то ти агрокредитування не запрацює на повну потужність. І відповідно це матиме свої там ці ефект на агрострахування. А як справа з ціною? Дорого зараз застрахувати врожай? Ой, я не знаю зараз, чесно кажучи. Треба запитати безпосередньо в банків. Да? Ну, недавно було повідомлення, що я дивився, що застрахувати, наприклад, там гектар насаджень там коштує 500 гривень, здається, чи що. Ні, не 500 гривень, перепрошую. Це я не буду цей гадати, да? Це краще подивитися безпосередньо в агрострахових компаніях.
Так, я просто розумію, що якщо навіть ціна невелика, то бувають такі випадки, бо мав справи з страховими компаніями, інколи буває неможливо з них злупити страхову виплату. Очевидно, це теж, в цьому варіанті, в цьому секторі така ж сама ситуація. Дякую, пане Олеже. З нами на зв'язку був доцент Київської школи економіки Олег Нів'євський.